кілька днів до початку літа факти вирішили нагадати безпрограшні маршрути рідною країною. Ось, наприклад, біосферний заповідник Асканія-Нова на Херсонщині. Тут незаймений степ чергується з лісом і рукотворними ставками. Парк приваблює унікальною колекцією коней Пржевальського, зебр, бізонів, антилоп і сайгаків. Їх можна спостерігати просто на великих просторах цілинного степу. Рекомендує Олена Горячева. Якщо ви до них з доброю душею, то вони вам довіряють і привчаються до людини, і нічого не бояться. Ось цьому віслючку лише 3 дні. У заповіднику його назвали Анрі. Він ні на крок не відходить від мами, але за цей короткий час до людей в Асканія-Нова вже звик. Щороку до одного з 7 чудес України приїздять десятки тисяч туристів. Тут у природних умовах живуть близько 800 різновидів тварин. Антилопи, зебри, верблюди, олені, коні Пржевальського, бізони, кафрські буйволи і сайгаки. Аби мандрівники могли краще роздивитися їх, планують відновити сафарі-тури на позашляховиках. Протяжністю 23 кілометри, і там можна було спостерігати стада цих тварин. Біосферного заповідника той маршрут буде відкритий, і ми зможемо показувати Асканію-Нову у всій своїй красі. Окрім тварин, тут ще майже 1000 зразків флори і понад 200 видів птахів. Заклав це диво природи 120 років тому місцевий поміщик барон Фрідрих Фальсфейн. Серед незайманого степу висадив ліс і викопав ставки. Нині екскурсійний маршрут ботанічним садом та зоопарком 5 кілометрів, тож треба розраховувати сили. Але байдужим зазвичай не залишається ніхто. Ми тут перший раз, звісно. Ну і ми, і ребенком, не можемо тепер увезти відсюди. Часа два, так точно. І ми ще все не обійшли. Парк пропонує 5 різних екскурсій. Вартість квитка для дорослого – 55 гривень, дитячого – 40. Особливо вибагливі можуть прогулятися на візку з кіньми. Це коштує 70 гривень. На екскурсоводі у заповіднику радять не економити, адже найцікавіше покажуть лише тутешні. Приміром, квітучий рожевий гліт чи велетенський кущ калини Бульденеш. Цьому дубу 130 років. Він – свідок заснування парку. Вже виконав чимало бажань. Адже, за словами місцевих, дуб має надзвичайно позитивну енергетику. Тому обов'язково торкніться стовбура, коли наступного разу будете відвідувати Асканію-Нова. На згадку можна придбати сувеніри. Магнітик – 15 гривень, брелоки – від 50. Є вибір для любителів оригінальних подарунків. Казаки носили рог, вбивають всі мікроби. Казаки перевіряли, знаєте, все время так носили. Яд наливається, стоїть сутки, теряє свойства. Степной волк, когти волка в народі, отпорщує зразу. Дістатися до Асканії-Нови найзручніше із Херсона. Дорога автобусом займе приблизно 3 години. Оглянути все у заповіднику можна і за день. Залишитись на ніч у єдиному в селищі готелі або в орендованій квартирі коштуватиме 500 гривень. Сезон розпочинається 1 квітня і триває до листопада. Нині тут весна у розпалі. Квітнуть риси і ковила, щебечуть птахи, у тварин народжуються дитинчата. Життя у степовому раї буяє. Олена Горячева, Олексій Уманський, факти ICTV.